Вітаю всіх, друзі. Публічний, я б навіть сказав, до непристойності відверте протистояння між Андрієм Іларіоновим, колишнім радником з економічних питань президента Путіна, з одного боку, і Юрієм Швецем, колишнім офіцером КДБ, з іншого боку, примушує мене передчасно відреагувати на нехай і очікувані чи прогнозовані результати виборів до Конгресу США, які відбудуться у нас 8 листопада. Я хотів це зробити за фактом, коли ми з вами зафіксуємо перемогу республіканців на цих виборах. От як це відбудеться, тоді вже там якби буде сенс це обговорювати і прораховувати якісь там прогнози, чим це для нас закінчиться. Три ключових запитання, які я хотів би винести в анонс цього відеоблогу і дати відповідь на них. Запитання номер один. Чому я об'єдную конфлікт між Швецем і Іларіоновим з виборами до Конгресу США? Запитання номер два. Чому потрібно реагувати на конфлікт між Швецем і Іларіоновим? Запитання номер три. Як нам реагувати на результати виборів до Конгресу США, коли там переможуть республіканці. Я почну з першого запитання, чому я об'єдную і чому це важливо. Всім зрозуміло, що цей публічний конфлікт по лінії Іларіону-Швець – це проекція війни між республіканцями і демократами. Але ми це неправильно інтерпретуємо. Блогери, які відповідальні за інформування українських громадян, вводять нас в оману, як на мене. Нам представляється, що конфлікт між республіканцями і демократами відбувається навколо України і навколо ленд-лізу. Блогери, які представляють республіканський табір, а це не тільки Ларіонов, сюди ж відноситься і Табах, і Любарський, і Марк Солонін, вони переконують, що мова не йде про ленд-ліз, все провалено, гроші не проставлені і Україну ведуть в замороження конфлікту. Тобто, в принципі, ну, якби блогери, які працюють чи споріднені з республіканською партією, стоять на боці України. І тут, ну, так це все представляється. Блогери, які від демократів, передусім це Піонтковський, Швець себе позиціонує, до речі, як незалежним блогером, і часто він так і виглядає, але ну, у мене є там таке передбачення, що він десь споріднений там з демократами. Вони кажуть, що прихід республіканців, особливо трампійського блоку, це катастрофа для України, все буде заморожено, допомога військова, фінансова, і це, безперечно, позначиться негативно на там, ситуації на фронті. І отже, нас переконують до тому, що от конфлікт, весь нерв, він навколо України і навколо ленд-лізу. Я запевняю, що це абсолютно не так. Це абсолютно не так. А насправді це глибоко світоглядний у них конфлікт, і ключова лінія розлому проходить по позиції, по расовій позиції. От республіканці, вони мають серйозні претензії до демократів по расовій політиці. Але це не прийнято говорити, це непристойно говорити. І, в принципі, аргументи Швеця проти Іларіонова, ну, в принципі, посередковано, а може й прямо говорять про те, що саме тут лінія конфлікту, тому що Іларіонов влаштувався працювати кудись там якийсь центр, який шукає там ісламістів, і десь так натякає, що Швець натякає, що Іларіонов обслуговує расистів. Чому це небезпечно для нас? Для українців, тому що ворогуючі сторони, ну, передусім мова йде про республіканців.
і трампійське крило, вони вважають, що Україна є союзниками демократів, демократичної ідеї, ідеології, демократичного світогляду. І тому демократи, в принципі, борються за Україну і так далі. Але конфлікт там, в принципі, зрозумілий. Демократи, ну, головна претензія республіканців, що демократи цю військову допомогу нам завжди дають пакетно. І частка, українська частка, складає там 25%, там 9, 10, 12 мільярдів від 40 мільярдів. А все решта йдуть на якісь там гендерні програми, дослідження ще там чогось. Незрозуміло для чого в Пакистані. Я маю на увазі якісь там гендерні дослідження. Ну і там боротьба з ковідом, обмеження прав і свобод. Це не подобається республіканцям. І нам представляється одне, можливо, це когось тішить, що це все от навколо там, ну, України і ленд-лізу. Насправді це не так. І я ж кажу, Україна не може відмежуватися, не спрацьовують дипломати, не спрацьовують наші інтелектуали. І не можуть чітко пояснити, насправді, що ми поза цим конфліктом. Ці дві групи блогерів втягують нас у непотрібні протистояння. Це дуже небезпечно взагалі. Це неправильно. І так, ну, не повинно бути. Тепер про Іларіонова і Швеця. Зрозуміло, що у нас є проблема велика в українському суспільстві, тому що громадяни України, на жаль, отримують необхідну для них інформацію від блогерів, які сформовані, підготовлені радянською чи російською культурою. Чи це буде Швець, чи це буде Іларіонов. І, в принципі, перша проблема – це розкол суспільства. На хто за кого, хто за Швеця, хто там за Іларіонова. А з іншого боку, українське суспільство стає вразливим до маніпуляції інформаційних атак. Тому що, в принципі, я пересилав, що тепер я підходжу до того, як нам ставитись до Швеця і до Іларіонова. Я надсилав там Швеця за кордон, щоб подивились його українці, які давно живуть за кордоном, і вони сказали, що це такий собі аналог Арестовича, не, далеко не все те, що він аналізує по цьому, по пресі і так далі, так він представляє ситуацію, відповідає дійсності. Там багато фантазій і взагалі там невідповідностей. Але ну, вони, не, як на мене, моя точка зору, вони не є такими злоякісними, на відміну від Іларіонова. Тепер я переходжу до Іларіонова. В принципі, нормальні власники каналів, ютуб-каналів, після того всього, що наговорив за своє життя Іларіонов, ну, вони не повинні були б вже його запрошувати. Тому що, ну, він настільки робив не просто фатальні якісь грубі помилки в своїх. Я розумію, що прогнозисти помиляються. Але його можна запідозрити, от кого-кого, а Іларіонова можна запідозрити в роботі на Кремль. Тобто до республіканців взагалі немає ніякого відношення. Якщо ще там якби, ну, до громадян претензій особливо немає, тому що, ну, що від них хотіти, то претензії до людей, які запрошують Іларіонова, у мене є. У мене є досить серйозні претензії. Я хочу нагадати 2014 рік. Іларіонов лякав українців, що сюди, значить, заходять мільйона армія, танки, всіх вивозять в Сибір і так далі. Він якісь такі речі нагнітав, які, в принципі, ну, інакше, як інформаційну якусь спецоперацію, ну, не можна там розцінити. Потім рік назад він малював стрілки, казав, що тут буде атака, війна. Коли насправді була загроза війни, я пам'ятаю його ефіри, в лютому, в січні, він казав, що нічого не буде, що це все Байден робить під свої вибори, хоче себе зробити миротворця. Я сам попався під там його аргументи. Я мушу визнати і сказати наступну річ, в чому проблема, що нема медійщиків, блогерів україномовних в україномовному сегменті, які б могли б бути цікавими
і якісно готувати матеріали, бути інтелектуалом і логічно це все якби представляти. Немає. І тому наші там черпають інформацію від Іларіонова і ну, Швеця. І в цьому є небезпека. З самим Іларіоновим я вперше познайомився 2010 року, він приїжджав в Київ. Він, в принципі, те, що портрет, бо Швеця я не знаю, а Іларіонова я більш-менш знаю. Він представляє інститут Катона. Ну, ви розумієте, лібертаріанці – це такі, такі рафіновані, типу ультраліберали сучасні, які там вважають, що неприпустимо будь-які там насильство з боку держави, частка держави має бути зменшена. Іларіонов не виглядав технократом. Він виглядав ідеологом, причому він апелював до Біблії, до якихось етичних норм. Я пам'ятаю його виступи там в готелі «Редісон» і так далі 2010 року. Потім він ще приїжджав в Україну. І ось він рік тому на відстані там, витягнутої руки кілька разів я був з ним в одному приміщенні, там по сусідству ми навіть сиділи. Можна було з ним про щось поговорити, але в мене якось ніякого бажання не виникало. Він там в інституті майбутнього навіть там числився. Ось. Потім виїхав з України, його не впустили, наскільки так мені відомо. Тобто він не є там абсолютним, щоб ви розуміли ситуацію. Іларіонов, не можна сказати, що він там виключно за гроші працює, заангажований. Він сам по собі схильний до ідеологічних якихось речей. Він тоді не виглядав технократом, але що мене вже тоді насторожило, він здатен продукувати такі фантазії, ну, які це всередині нього. Чи це він робить за гроші, чи це його внутрішня природа, я вам сказати не можу. Але я вам рекомендую всім викинути Іларіонова взагалі з поля зору. Його можуть дивитися тільки фахівці, які взагалі розуміють, де, що і коли, де це фантазії і так далі. Він має інсайдерську інформацію, він має якісну інформацію, але він настільки неї переставляє, так це все викручує. І я ж кажу, що ну, все виглядає на те, що він працює ну, на дезорієнтацію українського суспільства і на Кремль. Тому я би так, взагалі Іларіонові за дужки. Швеця, ну так, можна слухати теж уважно, обережно. Це для того, щоб ми з вами розуміли. Тепер я переходжу до... я ще важливий момент опустив сказати в першому блоці. Андрій Баумейстер. От я зараз сижу тут, ну, за червоним корпусом, якраз варто це подивився і згадав за Баумейстером. Незважаючи на всі претензії у мене до нього, він, власне кажучи, коли було це протистояння з Трампом 6 січня, коли Трамп закликав вийти на оцей бунт, спровокував стрілянину там біля Білого дому і так далі, Боумейстер чітко означив предмет, суть протистояння між республіканцями і демократами. Немає, не повинно бути ніякої відповідальності перед використаними, пригнобленими там народами. Цивілізація так розвивається, хтось когось використовує в якості витратного матеріалу, бо майстер сказав, що ну а де б ці всі негри були? Якби до них прийшли білі, не взяли ті ресурси від них, не використали їх на свою користь, для користі цивілізації, в тому числі щось перепало і цим народом. Де б ці всі... Ніколи б Обама, наприклад, не був би президентом, якби не ці всі прокляті експлуататори. Це викликало, звичайно, серйозну критику на бік Боумейстера. Він там ретірувався. Я теж там ну, не погоджуюсь, тому що в мене не імперське мислення, і це неправильно використовувати чужі народи і когось в якості витратного матеріалу, але принаймні це чесно, відкритий це предмет, навколо якого може розгортатись дискусія. Нам підсовують ленд-ліз і всяку там, ну, якби, дурницю. А тепер щодо ще, пригадалось мені, Швець правильно помітив публікацію Wall Street Journal. Wall Street Journal, Швець, цей, Іларіонов написав бздуру, що і за що його вигнали з інституту Катона. Він сказав, що це все було інспіровано, і це провокація демократів, цей штурм Білого дому. Ну, вдумайтесь, так? Да? Ну, і я приходжу до третього блоку, результати
Безперечно, очікувано, республіканці, очевидно, виграють. Через рік вони очікувано все провалять там і так далі. А те, що вони там понаобіцяли, я не бачу драми, трагедії там, і проблем для України в глобальному питанні. Справа в тому, що навіть Трамп і трампійський блок, який зайде там в Конгрес, частково там в Сенаті будуть замінені люди, вони змінять свою точку зору. Тому що в Штатах демократія, і вони скажуть, що народ вимагає допомагати Україні. І вони скажуть, взагалі, ми не проти допомоги Україні, і ми повинні використовувати гроші платників податків, це святе для них, для війни, для зброї, але вони не повинні бути виділятись пакетно. Перший момент, не всякими там гендерними дослідженнями. І ми повинні це контролювати. І одразу буде налагоджено контроль. Мені кажуть, що вже є людина, яка буде тут смотрящий від республіканців по Україні. Я запитав, чи це часом не Вікторія Спарц? Ну, так, щоб не ображати, вона нагадує таку тітоньку. Вона швидше не політик для мене. Ну, занадто вже примітивна людина. Ні, сказала, що це не вона точно. Це хтось буде з корінних там і так далі. На що будуть звертати, що зміниться з приходом республіканців? Вони будуть звертати на внутрішню політику, як американську, так і українську. І проблеми будуть дуже серйозні, тому що Офіс президента і Володимир Зеленський уже не зможуть наводити такі аргументи, що не на часі. Що ми не будемо там реагувати на економічні проблеми, на Гетьманцева, на все це інше, на розкрадання, тому що не на часі, після війни. Такого не буде. А Володимир Олександрович Зеленський, на жаль, взагалі людина, яка не здатна до внутрішньої політики. Як кажуть інформовані люди, які з ним мали справи, давайте так скажемо, у мене була розмова. Він не компетентний ні в чому, він ні в чому не розбирається. Саме тому йому підсовують рідного роду гетьманцевих. Він дуже, як актор, прихильний до лестощів, пестощів і комфортних людей. І, власне кажучи, тому Єрмак біля нього, тому що він забезпечує йому душевний комфорт і там рівновагу. І це є дуже великою проблемою. І республіканці цього не допустять. Я запитував, чи це означає, що прихід республіканців стане причиною прощання Зеленського з Єрмаком. Будуть спроби. Але чим це закінчиться, ніхто не знає. Ніхто не знає. Але те, що ніхто не дозволить Офісу президента і Зеленському ховатися за війну і ігнорувати внутрішню адженду, внутрішній порядок денний, тут наш український, то це факт, є незаперечним. Ніхто не дозволить. Чим це закінчиться, я не знаю. Тобто в цьому, в принципі, я бачу позитив, тому що Зеленський ховається за війну. Більше того, соціологічні опитування показують, що українці, вони в пріоритеті бачать зовнішню політику і перемогу на фронті, і готові прощати Зеленському гетьманцеві, кого хочеш, і що завгодно. От така ситуація. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.